Цього року новий театральний сезон у міському академічному театрі імені Шевченка відкривали незвичайною програмою, не прем'єрою нової вистави, а концертом, що увібрав фрагменти вже вподобаних глядачам вистав та номерів. Такі різні за жанром, настроєм та формою виступи об'єднала спільна тема «Шлях до щастя». От в такому калейдоскопі исполнителей, їх героїв, сцени спектаклей различных характеров и различных пониманий, что такое счастье, зритель сегодня увидит, как и какими путями каждый идет к своему так называемому счастью. Уперше в цьому театральному сезоні театр відвідали і справжні поціновувачі цього виду мистецтва, і ті, хто віддав сцені кращі роки свого життя. Броніслава Ніколаєва та Галина Харченко уже з глядацьких місць прийшли підтримати своїх молодих колег. Прийшли на свій праздник, без якого нам скучно. Галина Леонідовна, колега моя. Да. Ми завжди приходимо, це наш рідний дім. Здесь віддано багато років. И много получили радости и счастья от того, что мы работали на этой сцене. Та це лише початок у планах театру на цей сезон. Не лише нові серйозні постановки за мотивами творів Шекспіра та Гоголя, а й гастролі містами України. Этот сезон будет полон сюрпризов, надеемся, приятных как для нас, так и для вас. Скорее всего, нас узнают не только в нашем городе, а и во всей Украине планируются гастроли. Вот уже окончательная дата известна. 5 октября мы едем на театральный фестиваль в городе Николаев под названием «Хомо Люденс. Человек играющий». И планируются гастроли в город Кировоград на фестиваль. И также очень масштабный проект. Уже после длительного перерыва, надеюсь, мы поедем на Западную Украину со спектаклем «Летучая мышь».